Вітаю вас у бізнес-класі. Білл Гейтс якось сказав, бізнес – найпривабливіша гра, у якій максимум азарту сполучається з мінімумом правил. Сьогодні ми будемо розповідати і про правила, і про азарт. Отже, мова піде про таке. Інтернет і заробіток. Українське неоране поле. Свіжий курс валют. Що змінилося на валютному ринку України за останній тиждень? Мерседес за кактусову колекцію. Угода не відбулася. Гроші не головне, вважає ужгородський пенсіонер. Згідно статистики, біля 30 мільйонів користувачів інтернету проводять час в соціальних мережах. Наступає момент, коли замислюєшся, яку ще користь можуть дати соціалки, крім задоволення від спілкування. А інтернет, як виявляється, це взагалі гарний бізнес. Просто не усі хочуть зізнаватися, що навчилися заробляти і економити, не відриваючись від екрану монітору. Сам інтернет дає багато порад, на чому і як можна заробити. Найперше – це чи не щомісячне розширення інтернет-магазинів. Усе просто. Ви вибираєте у мережі потрібну річ, йдете до магазину, роздивляєтеся її наживо. Якщо вподобали, то робите замовлення через інтернет. Виходить дешевше. Перевірено. Але за інформацією сайту «Ліга Бізнес», до 2016 року всі інтернет-магазини зобов'яжуть мати офіси та інформувати клієнтів про їх місце знаходження. Це передбачено програмою розвитку внутрішньої торгівлі до 2016 року, яку розміщено на сайті Міністерства економіки та розвитку торгівлі. Відповідальними за виконання цього пункту назначені Мінекономіки, Мінфін, Держпідприємництво України та Мін'юст. Цей пункт програми планується виконати в найближчі 2 роки. А більше про заробіток в інтернеті – у нашому сюжеті. На багатьох форумах, порталах і блогах ведуться широкі дискусії з приводу того, чи можна заробити в інтернеті. Одні доводять, що можна, інші вважають це неможливим. Найвідоміше серед тих, хто нажив статок на комп'ютерах – Білл Гейтс. Далі Павло Дуров. Це ім'я та прізвище невідоме широкому загалу. Але якщо сказати, що ця людина – господар соціальної мережі ВКонтакті. Напевно, багато людей встигло спробувати способи заробітку в інтернеті, проте не отримали ні копійки прибутку. Чому? Експерти стверджують, усе через жагу заробити багато і відразу, при цьому ще й нічого не вкладаючи. Звичайно, існують способи заробітку в інтернеті, застосувавши які дійсно можна і заробляти, і економити при цьому час та сили. Один з них – заробіток за допомогою власного сайту. В даний час цей спосіб – один з найбільш вигідних і прибуткових способів заробітку в інтернеті. І багато початківців вдома успішно заробляють на своєму сайті. Чому заробіток за допомогою власного сайту є найвигіднішим? Варіант перший. В інтернеті є багато товарів з правом перепродажу. Купивши такий товар, ви повернете не тільки його вартість, але й заробите на ньому. Варіант другий. Ви зможете продавати свої власні товари. Чому заробіток за допомогою власного сайту є найприбутковішим? По-перше, купивши товар з правом перепродажу, ви можете на ньому заробляти, отримуючи постійний прибуток кожного його продажу. По-друге, якщо у вас буде власний товар, ви будете заробляти набагато більше, ніж з товарів з правом перепродажу, і навіть більше, ніж в реальному житті. Створення товару і продаж його в інтернеті займає не тільки менше часу, але й менше витрат, ніж у повсякденному житті. По-третє, налаштувавши продажу товарів в автоматичному режимі, тобто весь процес продажу буде відбуватись за рахунок участі спеціальних скриптів, ваш сайт буде продавати ваші товари без вашої участі, збільшуючи ваш прибуток день за днем. По-четверте, на сайті, що активно відвідується, можна продавати місце під банери, контекстні посилання та пости. І по-п'яте, розмістивши на сайті контекстну рекламу за кожен перехід за посиланням, вам будуть нараховуватися грошові кошти. Як вивести гроші з Google AdSense? Тим, кому цей спосіб заробітку в інтернеті цікавий і хто готовий вже приступити до його створення, рекомендуємо. Крок перший. Спочатку визначитися з темою для майбутнього сайту. Крок другий. Зібрати інформацію, яку будете розміщувати на сайті. Крок третій. Купити доменне ім'я. Крок четвертий. Купити хостинг. Крок п'ятий – купити і ознайомитися з програмою для створення веб-сторінок, наприклад, макромедіа Dreamweaver. Крок шостий – самостійно вивчити внутрішні і зовнішні фактори з розкрутки сайту або звернутися за допомогою до програміста. Крок сьомий – створити окрему сторінку з описом і посиланням «Купити для кожного товару». Крок восьмий – ознайомитися з програмою для закачування матеріалів на сайт, наприклад, Total Commander.
Крок 9. Відкрити і активно вести свою розсилку. Не менше 2 випусків на місяць. Спробуйте! Близько половини молодих українців не змогли би прожити без інтернету. Про це свідчать результати соціологічного дослідження «Сучасна молодь України», проведеного Інститутом Горшеніна. Більшість української молоді, 72,3%, не уявляє свого життя без інтернету. З них 39,5% віддали перевагу відповіді «точно ні», 32,8% – швидше «ні» на це питання. При цьому кожен четвертий опитаний, 25,9%, запевняє, що міг би обійтися без інтернету. З них відповідь «швидше так» вибрали 16,1%, «точно так» – 9,8%. Вагалися з відповіддю на це питання 1,8% респондентів. Таке соцдослідження Інститут Горшеніна провів з 1 до 20 березня цього року. Всього опитано 2000 респондентів у віці від 15 до 21 року в містах з населенням більше 100 тисяч чоловік, розташованих у 24 областях України та Автономній Республіці Крим. Коротко про важливе. З 23 липня електронні посадочні документи з QR-кодом на поїзд можна роздрукувати і на домашньому принтері. Більше не потрібно, як раніше, звертатися до залізничних кас, щоб роздрукувати їх на спеціальних бланках, заявив заступник гендиректора «Укрзалізниці» Павло Чекалов. За його словами, нововведення стосується тільки потягів «Інтерсіті Плюс» і поїзда номер 38 «Київ-Донецьк». Тепер ви замовляєте квиток на сайті «Укрзалізниці». Роздруковуєте посадочний документ, де вам зручно. При посадці на поїзд притуляєте його до спеціального пристрою – мобільного терміналу контролю документів. Цей прилад отримує в онлайн-режимі системи продажу квитків інформацію про оформлення електронних документів, зайняті місця у вагоні поїзда з зазначенням місця, прізвища та імені пасажира, а також станції призначення, зазначив Чекалов. Електронний квиток впроваджується в кілька етапів. До кінця 2013 року електронні квитки «Укрзалізниця» обіцяє впровадити на всіх поїздах внутрішнього сполучення. В Україні ведуть 10-відсотковий податок на обмін валюти. У Верховній Раді вже ведеться робота з підготовки законопроекту про обкладання збором в пенсійний фонд будь-яких валютних операцій. Норму пропонують ввести з 1 січня 2014 року. Деякі категорії операцій все ж будуть звільнені від податку. До них відносяться валютні операції, пов'язані з погашенням і виплатою відсотків за банківськими депозитами, а також приватні валютні перекази фізосіб. Також не буде утримуватися податок з валюти при погашенні валютних кредитів фізосіб. За інформацією Міністерства доходів України, власна продукція, згідно з Податковим кодексом України, це та, котра вирощена, зібрана чи вироблена безпосередньо громадянином на земельних ділянках, наданих їй у ведення особистого селянського господарства, і її сукупний розмір не перевищує 2 гектари. Отриманий дохід від продажу власної продукції не оподатковується, якщо громадянин подасть заготівельнику копію довідки про наявність земельних ділянок, де було вирощено чи зібрано ті або інші продукти та сировину. Таку довідку громадянин може отримати протягом 5 робочих днів, звернувшись у сільську, селищну або міську раду. Якщо загальна площа земельних ділянок перевищує 2 гектари, то дохід, який отримає громадянин від продажу вирощеного на ній, буде оподатковуватися на загальних підставах. Далі курс валют. Отже, з якими показниками закінчуємо робочий тиждень, давайте дізнаємося.
Не все можна порахувати у грошах. В цьому переконує нас ужгородець Володимир Демечук. Чоловік захоплюється кактусами, але не заробляє на їх продажі, а колекціонує. 400 видів кактусів на балконі звичайної багатоповерхівки. 40 років пан Володимир збирає і доглядає за унікальною колекцією. Особливість її у тому, що кожна рослина вирощена з насінини. Окрім того, пустельні кактуси пристосовані до домашніх умов існування. Давайте дивуватися разом. Усі ці рослини родом із Північної та Південної Америки. На балконі ужгородського любителя кактусів 400 видів сукулентів. Тут кактуси з Чилі, Мексики, Перу, Болівії, Уругваю, Бразилії та інших країн. Звиклі до спекотних і пустельних умов, вони втім добре почуваються і на 8-му поверсі звичайного житлового будинку. Значить, це рід представлений, коротше, півтора десятка рослин, рід гімнокаліціум. Це рослини із Бразилії і Аргентини. Вони в бразильських пампасах, так називаємо степи, вони їх називаються. Вони серед трав, а трави там такі по 2-3 метри, на них ростуть. Ну, можна брати їх, вони не колючі, я не боюсь. Оце колючі, і то я можу так брати. От. Вони цвітуть дуже оригінально. Їх по півроку, коли розливаються річки, вони стоять у воді. А потім півроку висихає сухий період, але вони влагу набирають і за що то живуть. Знаючи, звідки яка рослина происходить, у мене є багато справжньої літератури, значить, читаю, знаю, мене це є альманах Латинської Америки, знаю, що там такі природні умови, такі-такі. Там, де земля, наприклад, гумусна, то я, наприклад, там, де на лугах крітри є. То саме хороша земля така для таких степових. Наприклад, якщо треба підкормити рослини, я не покупаю ті іскусні добрі. Я ходжу на Антоловецьку поляну і в рюкзак збираю перегні із букового листя. Він такий, як сажа. Ну, то достатньо на цю плошку, на ці всі 15 рослин, ну, грам 100. Розпилити і все. Ну, кофейну гущу теж, кстати, ставлю, вона не дає біди, наоборот, трошки дає свою. Ну, і дякуючи тому, що я роблю різні композиції землі, в залежності, чи високогірні рослини. Наприклад, оці клістокактуси, штрауси, вони на висоті 6 тисяч метрів ростуть. Дякуючи цьому опущенню, вони за сутки перебувають 60 градусів. Днем 30 градусів жари, вночі 30 градусів морозу. І вони видержують. І на висоті 6 тисяч метрів. На Україні нема таких висот. Значить, обично середня земля, значить, дві частини піску, крупного зелісного знашого з річки, частина глини, наприклад, де крити є на лугах, оті крутові кручі, то беру. Теж дві частини. Потім, для того, щоб були колючки гарні, значить, стару ізвістку старих будинків, коли ізвість збираю. Потім, для того, щоб вони не хворіли, значить, я додаю сухе вугілля і додаю кирпічну крошку. Кирпічна крошка, значить, вона нейтральна, але вона зберігає влагу довго. Ну, а сухе вугілля не дає хворіти. 100% залежить від догляду, 100% залежить від сонця і 100% залежить від своєчасної вологи. Ці три умови необхідні для того, щоб кактуси гарно та вчасно зацвітали. Цьогорічна затяжна зима вплинула на процес. Перші квіти поміж голок з'явилися тільки всередині квітня, на півтора місяця пізніше звичайного. Здебільшого кактуси квітнуть від одного дня до семи. Але є й винятки. Кактус грузона має 30 років, а цвістиме тільки після першої сотні. У віці 10 років, значить, він попав в аварію, тобто залило кип'ятком і вся середина зварилась. Я руками, він був розміром такий, як цей, той же самий, як двійник. Я подивився, що він не повністю згорів зсередина. Тоді я вибрав середину рукою, почистив, продезінфікував. Через якийсь час, як воно засохло, значить, дезінфікувати треба або колоїдною сіркою, або пудрою алюмінієвою, краскою. Вона тоді добре схватує і дає таку кірочку, що рослина не хворіє. А потім я подивився, що почали корінці з'являтися. Я тоді засипав середину сухе вугілля.
ну, прикрив, щоб не випало, поставив, і от воно він проріс, вже він після того аварії, що була в мене, наприклад, на турбазі, коли жив там, вже 30 років. Це за 30 років він виріс. Якби він без аварії, то він був би в два рази більше. А ось у цього кактуса інша особливість. Він твердий, як камінь. Значить, це Аріакарпус тригонус. Їх десь 6 видів є в природі, але в природі вони вже багато знищені, тому що браконьєри і такі рослини, наприклад, був розовий кактус Кочубанус, князь Кочупей купив його на вагу золота. Скільки він наважив, стільки золота відвісив тому, хто його там привіз з Америки. Розумієте, які вони рідкісні. І вже в природі їх майже немає, вони всі зникші. Ну, дякуючи курице безжалісному знищенню, так як конкістадори індійців уничтожили. Ацтеків, майя, знаєте історію. Ну так і то. 1987 року Володимир Демидчук зі своєю колекцією побував у Москві на виставці досягнень народного господарства ВДНГ. Там здобув малу бронзову медаль. Тоді, пригадує пан Володимир, вірмени пропонували йому мерседес взамін на колекцію. Не погодився. Ну, як сказати, то мої діти. Як я то дітей продати? Сьогодні колекціонер, який з насінин вирощує та плекає кактуси, насолоджується рослинами, що стали для пенсіонера справжньою втіхою. Середнє насіння таке, як макове зерно. Це середнє. В астрофітумі, наприклад, воно так вже міліметра 3 зернішко. А пародії, наприклад, оце, ну таке як пиль. Тобто його в 10-кратному увеличенні склом тільки туди побачиш. Уявіть собі, що тобі, що пиль зійшла, і треба курце її участвувати. А вона буває сходить коренями вверх. То береш увеличительне скло і перегортаєш, щоб воно курце корішками до землі було касалося. Життя на землі від чого у нас? Від сонячного тепла, сонячної радіації, правильно? Кактуси, діти сонця. Я їх і тому люблю, що вони представники сонця на землі. Це самі такі курці віддані. Вони, люба рослина віддається дуже, у них немає хитрості, шкурництва. Вони на добро відповідають тільки добром. На продуктових ринках кактусів ви не знайдете, зате там багато іншого смачного і поживного. Того, без чого неможливо зустрічати вихідні. Йдемо на ринок і шукаємо якісні та дешеві продукти. Далі споживчий кошик. Ціни на ринках Ужгорода. Буханець чорного хліба коштує 4 гривні, буханець білого хліба – 4 гривні 50 копійок. 1 літр домашнього молока – 6 гривень. 1 домашнє куряче яйце – 60 копійок. 1 кілограм цукру – 7 гривень. 1 кілограм борошна вищого гатунку – 4 гривні 50 копійок. Кілограм відбірної свинини – 48 гривень, курятини – 29 гривень. За кілограм молодої картоплі просять 3 гривні, кілограм цибулі – 6 гривень, кілограм капусти – 2,50, моркви – 6, буряк – 5 гривень, яблука – 3 гривні, перцю – 8 гривень, баклажани – 6 гривень. Інші овочі у п'ятницю коштують так. Огірки – 3 гривні за кіло, помідори – 6 гривень, кабачки – 2 гривні, персики – 13 гривень, абрикоси – 18 гривень за кіло. Це усе, про що ми встигаємо вам розповісти. Гарних вам успішних вихідних. Побачимося уже за тиждень.